Помідори вже пошкоджені, і через те, що дуже, дуже жарко, вони не зав'язалися верхні. Пані Лариса вирощує помідори та каже, відсутність нормальної води впливає на врожай. Цього року був поганий врожай, тому що поливаємо ми технічною водою. Технічна вода у нас береться із річки, вона солонувата, а овочі не люблять таку підсолену воду. Та у цьому році, ділиться пані Лариса, вже може навіть законсервувати помідори. Бо ж минулоріч для цього води не було. Адже після російського теракту на греблі Каховської ГЕС водосховище заросло травою та деревами. Із Каховського водосховища Червоногригорівська громада раніше брала воду. Та після ворожої атаки жителі багатьох районів залишилися без питної. Аби відновити постачання, розробили проєкт водогону Запоріжжя-Нікополь-Покров. Попали туди тільки великі міста – Марганець, Нікополь і місто Покров. Ну, в той же час ми розуміли, що ніхто не прийде до нас з боку, не буде вирішувати наші питання. Зібрались з депутатами, зібрались з активом. Було прийнято рішення виготовити проект про під'єднання нашої насосної станції до магістрального водопроводу. На це громада витратила понад 4 мільйони гривень. З них 3 надали благодійники. Олександр Прокопенко каже, вже місяць, як із питною та технічною, уся Червоногригорівка. Подивіться, будь ласка. Прекрасна якість. Ми використовуємо чай, заварюємо. Та проблеми досі є, кажуть комунальники. Адже труби, якими йде вода, застарілі. Тож на день ліквідовують до 5 поривів. Хотілося б наголосити на тому, що ці всі роботи виконуються в досить складних умовах. Так як наша територія нашої громади знаходиться в зоні активних бойових дій. У селищній раді додають, нині залишається питання щодо цін на водопостачання. Жителі ж жаліються, 55 гривень за куб для них задорого. Ну от посчитати, 10 кубів розходую, це треба 550 мені віддати. А їсти, а лікарство, ось сахарний діабет. Давлення, інсульт був. Та у селищній раді кажуть, аби зменшити ціну на життєдайну, потрібна дотація від держави. Та поки її немає. І аби підтримувати водопостачання, жителям необхідно сплачувати рахунки. Нам потрібно платити зарплату, нам потрібно платити електроенергію, ремонтувати. Конче нам за цей місяць, який ми використали воду, нам мільйон потрібно сплатити до управління зрошувальних систем за спожиту воду з магістрального водопроводу. Айміна Арнаут, Каріна Зейналова та Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».